Друзі, привітики всім! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні нарешті прекрасна, можна сказати, погода порівняно з попередніми днями. Немає цілий день дощу, і здається, що і вночі його не було, тому що я виливала бочку з водою в басейн і залишала її пустою, то там ось так з вечора набігло і все, дощику не було. Так що користуємося моментом, а щось робимо. Всім погода способствує, кури повибігали пастися, то сиділи в курнику. А це бігають сьогодні, як ошелешені, черв'яків шукають і всіх. Дівки щось гуляють на старих клітках, в них там ресторани, халабутки, доміки. Нам, кстати, треба буде реставрувати дві клітки накритих і будемо туди качани складати, ламати. Бо ми качани складали туди, де кролі у нас зараз у всі ті клітки засипали. Тепер вони зайняті і немає їх, в нас сушарки немає. А хоча можна тут, ну це сильно близько до гаража, будуть миші у кукурудзі, хай лучше коло сусідського сараю. Та шутимо, може ми їх сюди десь перетягнемо, побачимо. Бо зимою сніг як замете, то треба буде ще туди дорожку прочищати. Не знаю, якось будемо. Я настирала вже, настирала стірку. Швиденько з роботи прийшла, поки сонечко, бігом біле вкинула, постирала і закинула зараз чорне. Там у нас чорного куча, єлі влізло в машинку, треба було, навірно, на два ділити, погано постирати. Ну, побачу, якщо то ще раз перестираю. І зараз бистренько йду на косю кроля, загребу, а Міша хай знесе, бо він у нас, оказується, не може косити. Друзі, що перевернула, хочу розказати. Чого косю я? Того, що Міша взагалі не вміє. Я кинулася, він взагалі не вміє звичайною косою косити. Ми попробували, Вова поїхав на роботу. Якось, ну, так все швидко трапилося, що якось він і не провіряв, чи Міша вміє, чи не вміє. Бензокосою я не вмію користуватися, малому ще ми не довіряли її, ну, в цьому році якось пилко і пиляв, а косою не косив. Ну, та й в нас стара коса, там до неї підхід треба. Ну, і кинулися ми косити, я кажу йому, бери косу, він один раз-два махнув, взагалі нічого в нього не виходить, з краю зачіпає, вершки збиває, ну, нічого не виходить в нього. Я так сміялася, кажу, це позор. Кажу, взяла, забрала косу, показую йому, як він пробує і не вміє. Ну, може, якби пару раз спробував, то все б у нього вийшло. Це треба Вові стати і об'яснити йому. Ну, він щось подумав, що Міша зможе косити, що це дуже просто, тому що він в 14 років вже на всю катушку вони левади косили, раніше ж все це руками робилося, в них кінь був, корови були, вони їздили, коли батьки на роботі самі накосювали, там з братом. І він, мабуть, подумав, що тут все просто і малий так само зможе. Ну, зараз вже все, кажуть, як сучасний світ, все автоматизовано, електризовано, то, ну, хто там тою косою зараз працює? І він же ж каже, а я забрала косу і косю, кажу, оце позор, кажу, баба косе, мужик стоїть. А він дивиться на мене, каже, ма, взагалі-то, каже, позор, що ми косимо простою косою, а не те, що я не вмію косити, бо зараз на дворі 21 вік і ніхто такими косами не коса. А я кажу, що це не коса? Ми косимо, ми і в тому році косили, я весь той кусок, Вова, як був на роботі, скосила сама, ну, потрошку, кожен день скосювала, згрібала і зносила, і скосила нормально. Деякі люди її також косять, ну, звісно, в основному всі косять бензокосами або електрокосами. От наскільки діти зараз приучені до того, що все, ну, наскільки просто, що нажав десь кнопочку якусь, нажав якийсь ричажок і все просто робиться. В них немає поняття, щоб прикласти якоїсь сили там чи... Ну, таке. 21 століття на дворі, каже, оце позор косить ручною косою. Тож я не стала його заставляти, бо це скільки нервів треба, хай Вова стає і учи його. Мені простіше самі швиденько пройти там ті дві ручечки, згребсти його, а він хай його переносить. Так мені набагато швидше. Отакі справи. Кошачки, до речі, друзі, у нас пропав
Режулька нашій котик Сімба, Режуля, ми його називали по-різному. Ну, я так помітила, що він нам не по дворі. Він щось чах-чах. Я казала Вові, що, навірно, його треба відвести назад до мамки, того, що він, ну, не по дворі нам. От ці граються, бігають, щось м'явкають, їдять. Він їв дуже-дуже погано, він ходив, він такий. Це і вчора я утром вийшла на двір, і він лежав в траві, мокрий вже. Ну, все, він був холодний, я його просто закопала. Тож я зрозуміла, що рижі коти нам не по двору, того, що в нас був Кусачкин. Теж рижий кот і кошенятко ми його мамки відвезли, там двох чи трьох ми відвезли. І серед них риженьке було, і в нас воно теж було якесь чахленьке. Воно, ну, взагалі таке, не по двору. Куди ти йдеш, Аліс? Куди? Ведеш? А недовольна яка? Що таке? Що таке? Їсти давай, каже, вже пора їсти, а ти ходиш своїм телефоном, балакаєш. Куди? Куди? В хату? В хату ти мене ведеш? Куди? Я постелила мокру тряпку, щоб оцей ноги витирати. Що таке? Що це означає? Ти, скажена, скажена. Друзі, а у нас зараз буде обід мажорів. Зайшла в магазин, до речі, той, в якому я вчора не була, і там були яєчка. Яєчка не домашні, а магазинні. Ось такі білі. Це один сорт, по 38 гривень десяток. І дві хлібинки взяла. Якби знала, що так яйця підскочать в ціні, хоча це передбачувано, можна було б влітку домашніх взяти і законсервувати їх. До речі, є спосіб консервування яєчок з вапном.